Все хорошо, спасибо. Я понял. Що ж, ось вони і поєдинки за перші поєдинки, точніше, за медалі. Перший матч за третє місце в Silver дивізіоні, матч, в якому грають між собою футболісти Київ Теплоенерго та гравці Автофішки. Київ Теплоенерго загалом у традиційних кольорах, так, жовтих, з такими номерами. Ярослав Агієв – перший номер, Антон Діванько – четвертий, Олег Діду – 12-й, Дмитро Рибалко – другий, Сергій Рябчук – 16-й, Артем Смірнов – 17-й, Степанюк під номером 5-м. Автофішка у світло-зелених кольорах сьогодні і з такими номерами відповідного футболіста автофішки грають. Олексій Баськов – перший, Олексій Бровченко – 8, Андрій Будяк – 11, Олександр Гончарук – 77, Богдан Конов – 4, Назар Маняк – 99, Євген Мельник – 71, Олександр Осачук – 13, Денис Павловський – 7, Ігор Рибачук – 10. Ігор Салій – третій, і Сергій Семенько – п'ятий номер. Перший фол і перша жовта картка отримають її футболісти саме автофішки. Ну і дивимося за тим, як будуть зараз цей м'яч намагалися прямим ударом гравці Київ Теплоенерго пробити. Ну що ж, доволі непогано обидві команди пройшли цей турнір, пройшли, знаєте, загалом всю сітку. Ну, для Київ Теплоенерго непогано це, в принципі, в кожному поєдинку забувати по одному м'ячу. Але, на жаль, для них вони програвали з такими не дуже і то комфортним для себе рахунком, так? Тобто 10-1, там і 14 голів було. Але, в принципі, знаєте, маємо, що маємо. Київ Теплоенерго приїхали сюди за емоціями, вони, певно, їх і отримали. А якщо зараз, наприклад, ще й заберуть собі третє місце, то це буде, зрештою, таким, знаєте, невеличким подарунком для них, для їх старання, за їх можливість. Але і автофішка, насправді, така команда, знаєте, доволі непроста, може і створити сьогодні доволі цікавий матч. Але подивимось, поки автофішка забуває в цьому епізоді. П'ятий номер у нас відзначається в нашому поєдинку. Сергій Семенко. І, в принципі, відкриває рахунок у цьому поєдинку, роблячи вже його 1-0 нашому матчі. І два фоли вже є у футболістів автофішка. Момент і що? Другий? Ні. Другого м'яча не буде. Але буде, в принципі, зараз кутовий удар. Ні, аут. Аут все ж таки вказує рефері. Розіграв це аут. Можна пробити. Пробуває гравець. І м'яч залишається у футболісті. Тепер же Київ Теплоенерго. Третій фол заробили футболісти автофішки. Отак от.
збирають на себе фоли. Ну, це може скористатися футболісти Київ Теплоенерго. Давайте дивитися за цим ударом. Це удар доволі непогано влучає. Зараз у свого опонента футболіст Київ Теплоенерго пробував Дмитро Рибалко. І саме Рибалка міг забити. З прямим ударом знову Рибалка на ударній позиції пробуває в цьому епізоді. І знову кутовий удар. Падає гравець і четвертий фол. Так, автофішка вирішила зробити своєю фішкою заробляння фолів. Біля м'яча знову ж таки Дмитро Рибалко. Ну і Рибалко, в принципі, може якось тепер з близької дистанції забити в цьому епізоді. Ні, голкіпер рятує. Автофішка. В атаці футболісти зараз створюють свої моменти. Конов. Віддає назад. Рибачук. Будяк. Ну, пропасовується на своїй половині поля. Тут перехоплення від Київ Теплоенерго. І намагалася зараз Рябчук. Дуже активний у цьому і минулому матчі був Рябчук. Знаєте, такий пруткий хлопець, пруткий футболіст. Можна сказати, що завдяки ньому десь і більшість моментів і створювалось. Ну, не хочу виділяти когось одного у Київ Теплоенерго. Загалом там команда працює, загалом там увесь колектив зібраний доволі непоганий. Ось і Олег Дідус, капітан команди, може трохи нагримати на своїх партнерів, але, знаєте, так по-футбольному, по-капітанськи. Втім, вони програють, вони це Київ Теплоенерго програють за рахунком 1-0. І зараз моменти створюють, і непогані моменти, непогані можливості були у них. І подивимось, що ж все ж таки вони... Це Київ Теплоенерго запропонують своїм опонентам. Момент, і тут непоганий удар був зараз від 9-го номера. Пробував в цьому епізоді. Не точно, передача була зараз від Дідуса. Ну і так, знаєте, потроху, 5 хвилин вже пройшли. Автофішка, момент, і що, тут фол? Не розуміє, чому тут фол, сам гравець Київ Теплоенерго, він думав, що зіграв м'яч, але все ж таки перший фол напроти команди Київ Теплоенерго є. Антон Дівонько сфолив в цьому епізоді. П'ять хвилин. Саме стільки в нас залишається до кінця першого тайму. Рахунок 1-0. Доволі, знаєте, такий матч більше тактичного плану. Команда нікуди не поспішають, насправді, ось трохи намагається більше на контратаках грати. Ну і це може вплинути на темп гри, може вплинути на подальший рахунок, поки в нас 1-0.
Київ Теплоенерго. У нас в атаці. Падає гравець, але без фолу в цьому епізоді. Дідус. Дідус на ньому сфулять. Але без свистка в цьому епізоді. Сам опинився на ударній позиції гравець. Тут, знову ж таки, без якогось просування вперед. І знову бачимо другий фол. Заробили футболісти Київ Теплоенерго. Друзі, ну що ж, це перший поєдинок у Silver Division. Матч за третє місце. Далі нас очікує фінал. Наступний матч буде фінальний в Silver Division. А потім нас у Gold Division так само очікує два поєдинки, в яких зіграють команди у матчі в поєдинки за третє місце і найочікуваніше, напевно, фінал. Ну, поки тайм-аут і невеличка перерва. Що ж, 2,5 хвилини нашому поєдинку залишається до кінця першого тайму. Ну що ж, це п'ятий фол, я так розумію, чи ні? Ні, без фолу в цьому епізоді. Все ж таки Київ Теплоенерго хотіли, щоб їх суперники заробили п'ятий фол. Дві хвилини, нас рахунок і досі 1-0 на користь автофішки. І третій фол є у гравців тепер вже Київ Теплоенерго. Менше хвилини у нас залишається і вибуває цей м'яч. В принципі, бачимо, що, знаєте, дограють насправді перші тайми
обидва колективи дограють. І для комфорту, ну більш-менш комфортно для себе рахунком футболісти автофішки. У першому таймі вони, по суті, заслужили на те, щоб, знаєте, забити один гол. Так само і Київтеплоенерго заслужило на те, щоб забити один м'яч. І в нас поки... Що тут? Тут у нас просто п'ятий фол. Заробили автофішка. І один фол виділяє... Виділяє того, щоб пробити цей шостий. І все, на цьому закінчено перший тайм. Що ж, друга половина поєдинку між командами «Київтеплоенерго» та «Автофішка» в нас розпочата. Рахунок і досі 1-0. Ну і бачимо, що... Друзі, це поєдинок за третє місце, нагадаю, у «Сільвер-дивізіоні». Загалом, після цього матчу в нас буде... Матч за фінал, фінальний матч, в якому зіграють
дві інші команди. Ми будемо дивитись, хто ж все ж таки виграє в наступному поєдинку. Поки цей матч у нас виграють саме футболісти автофішки, які дуже близькі до того, щоб взяти ось медалі за третє місце. Один-один за фолами. У нас 11 хвилин, трохи більше 11 хвилин залишається до кінця. Такий, знаєте, поєдинок доволі спокійний. Немає якоїсь напруженості. Команди розуміють, що тут одна помилка може призвести до того, що, по суті, забити м'яч і все. І автофішка це розуміє. І не сильно той. Знаєте, не всіма силами насправді футболісти автофішки йдуть вперед. Тому що знають всю перспективу для команди «Київтепленерго». Вони можуть забити, вони можуть зрівняти рахунок. Вони це зробили вже у другому таймі, але перед цим був фол. Тому м'яч було скасовано. Ох, непогану гармату зараз розрядив голкіпер про команди автофішка. Ну і тут загалом бачимо, що цей поєдинок у матчі за третє місце. Поки що виграють футболісти автофішки, поки в нас не забили гравці «Київтепленерго». Отак от, хто це був? Степанюк? Так, 14 номер. Степанюк забиває 1-1. Повертається в гру футболіст «Київтепленерго». Щоб ви розуміли, така, знаєте, невеличка статистика для команди «Київтепленерго». В кожному матчі, в кожному поєдинку вони забивали хоча б один, ні, не хоча б один гол, а просто один гол. Тобто немає, знаєте, такого рахунку. Немає такого, що команда програвала з рахунком 0. Так, є, завжди забивала один гол. І тут, от, будь ласка, є перший м'яч. Один-один в нашому поєдинку, 1-1 гравці «Київтепленерго». Шукають свої шанси, шукають свої моменти. Що ж, 8 хвилин. У нас тут залишається до кінця поєдинки. «Київтепленерго» в атаці. Непогана атак. Можна пробити. Дідус. Олег Дідус міг виводити свою команду вперед. Зрештою, матч за третє місце у нас доволі цікавий. Come on.
Віддавав передачу зараз Дідус на свого партнера, і той, бачимо, не дістав цей м'яч. Автофішка. Латаці гравці. Можна пробити. Так, пробуває гравець. І тут бачимо заблокований удар. Друзі, ну що ж, ставте вподобайки. Знову ж таки, запрошую підписуватись на YouTube-канал. Хочемо, щоб, наприклад, сьогодні ми дійшли до цифри в 1000 людей. Це, знаєте, така мінімум буде сьогодні перемога. Ну і чекаю ваші вподобайки. А що тут? Так, що там, від свого взяв? Голкіпер автофішки вирішив від свого взяти м'яч. Я так розумію. Ну і вільний удар буде зараз призначений. Ага, поки тайм-аут, у нас беруть футболісти «Київтеплоенерго». Що ж, цікаво. Цікаво зараз подивитися за тим, як футболісти «Київтеплоенерго» будуть розігрувати. Це штрафний, ну точніше, вільний удар. Так, давайте дивитись. Розігрують удар і... Ху-ху-ху! Не влучає в ствір воріт навіть гравець, але буде кутовий. Цей кутовий можуть футболісти «Київтеплоенерго» зараз з іншого боку. Так, треба розіграти. Можуть якось креативно спробувати розіграти. Вже просто біть по воротах. Нагадаю, що це поєдинок за третє місце в Silver Дивізіоні. Грають між собою «Київтеплоенерго» та «Автофішка». Рахунок 1-1. 5 хвилин нас до кінця. І фол з боку гравців «Автофішка». І навіть з боку «Київтеплоенерго» фол. А ось «Автофішка» підуть п'ятим польовим. Друзі, фінал. Очікуємо, що ж наступний матч буде фінал в Silver Division. Нові імена буде грати з ФК «Мрія». А от Gold Division ми подивимось такі от поєдинки. За третє місце «Майфон», «Галицька Здоба», а фінал «Яско» та «Тін Футбол». Такий от поєдинок нас очікує, такий от матч, фінальний матч буде дуже і дуже цікавим, інтригуючим і перспективним для того, щоб було забито багато м'ячів. Але давайте, це вже згодом. Ми зараз зосереджені на цьому матчі, який в нас за 4 хвилини вже можливо і закінчиться, а можливо і ні, тому що рахунок 1-1. Всяке може статись, насправді. А статись може всяке, як, наприклад, зараз. Футболісти все ж таки «Автофішки» забивають в цьому епізоді. А це робить номер 77. Якщо не помиляюсь, то це Олександр Гончарук робить рахунок 2-1 в нашому поєдинку, навіть не святкуючи. Просто, знаєте, так, повсякденний гол. Так, ну що ж, «Київтеплоенерго» підуть п'ятим. Ось і тепер можна і «Київтеплоенерго» піти п'ятим.
Так, у нас тут цікаво зараз така цікава заруба в плані обидві команди будуть зараз грати з п'ятим польовим. А чи допоможе це команді «Київтепленерго» чи «Автофішка», не знаю. «Автофішка» в атаці непоганий момент і пробував в цьому епізоді гравець. Це Рибачук був, так, і саме Рибачук був близький до того, щоб забити. Дві з половиною хвилини у нас залишається до кінця. Автофішка, можна перекидати голкіпера, а можна і так забити в цьому епізоді. Ніхто не тримав своїх партнерів, і просто тепер вже Ігор Рибачук робить рахунок вже 3-1. Автофішка, тут момент, ну і фол. Вже четвертий заробили футболісти «Київтепленерго». Ну що ж, в принципі, за хвилину 30, чи можна вітати команду «Автофішка» з здобуттям медалей за третє місце? Треба ще подивитись. У нас, в принципі, чиста хвилина може піти, і за цю чисту хвилину футболісти «Київтепленерго» можуть і забити два м'ячі. Наприклад, зараз. Ні, трохи засильно. Автофішка, момент, поперечка зараз рятує футболістів «Київтепленерго». Який же класний удар був, яку ж гармату зараз розрядив гравець. Ну і «Київтепленерго», момент у них доволі непоганий. Доволі непогані шанси виникали у футболістів «Київтепленерго». Могли забити, могли відзначитись, проте бачимо, що рахунок у нас ось такі от. 3-1. І саме «Автофішка». Зараз з м'ячем футболісти «Київтепленерго» пусті ворота. Можна забити, зараз бити треба. Чому не бити? Чому не бити в цьому епізоді? Не зрозуміло. От вирішив тут пробити гравець. Тепер вже «Автофішка». Ну що ж, 5 секунд залишається до кінця поєдинку. Констатуємо той факт, що футболісти саме «Автофішки» сьогодні переграли свого опонента. Ну і чекаємо на наступний поєдинок. Друзі, у нас фінал. Нові імена, мрія.